Ще одна найнапруженіша ділянка фронту – Авдіївка. Рашисти постійно штурмують там українські позиції з різних напрямків. І все це прикривається масованими артобстрілами. Крім того, росіяни змінили тактику, що ускладнює нашу оборону. Репортаж з Авдіївського напрямку Руслана Сміщука. Бойова авіація в небі. На горизонті жирним димом палає Авдіївка. Це один із флангів плацдарму. Росіяни тут атакують постійно, і найважчий тягар лягає на піхоту, яка посадка за посадкою, черговою відбитою атакою, тягне оборону. Постріл! На цих кадрах останнього з чергової атакуючої групи росіян вбивають в той момент, коли він стріляє. Тобто розбитий супротивник, тим не менш, продовжує вести бій під переважаючим вогнем. Ось що таке оборона плацдарма на місцевості. Шість-вісім чоловік, і такі групи може бути 3-4 групи. За день їх може бути 5-6 таких груп. Тобто дуже насичено. Олексій керує піхотним підрозділом. З ним ми зустрічаємось в місті, де вояки відпочивають між змінами на нулі. Вояк розповідає, що побившись лобом об нашу оборону, росіяни почали адаптуватися. Ворог почав приміняти більш-менш нашу тактику. Ворог не дурний. Ворог вчиться як на своїх помилках, так і на чужих помилках. І більш він задіє тактику малих груп. Тобто малими угрупуваннями ворог заходить з... Якщо йому це вдається, зачищає позиції, якщо йому не вдається, то вони відступають. А відтак реалізують перевагу у чисельності. Військові часто відповідають як Ілля, коли той розповідає про останню варту на нулі. Важко було. Потім лікувалися після операційного. Шиша? Лізли, штурмували. Лізли, хотіли штурмувати нас. Не вийшло в них нічого, слава Богу. А ось що стоїть за цим, у ворога нічого не вийшло. Максим був з Іллею на той позиції. Росіяни непомітно підійшли в притул і залізли в окопи. А він ще каже, там рюкзаки наші стояли при вході. Він починає їх забирати. І передає своєму тому чи напарнику, чи колегі, він говорить, ну. І, а я таки став, він починає залазити в норку, опускає таку резину. І я до нього от їх там ставив і вистрілив все. І після того він кричить, я 300, хлопці мені ще гранати дають. О, потім вже наша пташка підключається, і вже наші побратими з сусідніх позицій підключаються. О, і так все, 7 чоловік, ми їх відбили, і 3 з них було наше поранених, що вони їх тягнули. І ці чоловіки не спецназівці, проста українська піхота, де люди до армії жили дуже різним життям. Наприклад, можуть влаштувати раунд брейкданса на передовій. Це учитель брейкданса. Пойдемте. Навчав років 6, працював до війни тренером з спортивних танців, ну, з брейкдансу, бі-боїнгу. Милослав Одесит, викладач танців, був мобілізований, тепер тут, під Авдіївкою, постійно жартує і вже встиг оволодіти низкою піхотних навичок і спеціалізацій. Я охранник посадки. Якщо треба, ти кулеметник, якщо треба, ти гранатометник. Навідник, спостерігач. Хто ще? Копач. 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 Універсальний солдат. Універсальний солдат, так. Але зараз хлопці відпочивають та готуються до наступної зміни на нулі в пеклі донбаських посадок. І весь час по фронту гримає артилерія. Це вже інша позиція, таке польове розташування української реактивної артилерії. Взагалі, після того, як росіяни почали проривати нашу оборону під Авдіївкою, саме на арту і ствольну, і реактивну ляг дуже великий тягар. Дуже часто вони просто на собі витягують оборону. Ми більш працюємо по скупченню живої сили.
переміщення ворога, окопи, поля, посадки. І це все 24/7. Оборона важка та кривава, де позиції, висоти та населені пункти можуть по декілька разів переходити із рук в руки. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.